Книга сьома Банда Патрон Мінет. Розділ перший Міни і Мінери. В усякому суспільстві людському є те, що в театрах називають третім спадом. Соціальний ґрунт скрізь мінований то для доброго, то для лихого, ходи лежать одні над одними, є мінні галереї верхні і мінні галереї нижні. В цьому темному підземеллі є верх і низ, які іноді завалюються під цивілізацією, і які ми через нашу байдужість та недбалість топчемо ногами. В попередньому сторіччі Енциклопедія була під копом майже під відкритим небом. Пітьма, в якій достигало первісне християнство, чекала тільки нагоди, щоб розірватися при Цезарях і залити світлом людський рід, бо у священній пітьмі таїлося приховане світло у вулканах повно мороку, здатного спалахнути. Всяка лава буває спочатку темрявою. Катакомби, де правили першу обідню, були підземеллями не тільки Рима, вони були підземеллями світу. Під соціальним ладом цією сумішчю розкоші з литнями є найрізноманітніші підземні ходи є мінна галерея релігійна, галерея філософська, галерея політична, галерея економічна, галерея революційна. Той підкопується ідеєю, той цифрами, той гнівом. Від катакомби до катакомби перегукуються. Утопії проходять під землею цими проходами. Там вони розгалужуються в усіх напрямках, іноді зустрічаються і братаються між собою. Жан Жак позичає свою мотику а Діоген Ліхтар. Іноді вони там борються. Кальвін хапає за волосся Сосена, але ніщо не зупиняє поривань усіх цих енергій до мети, їх одночасної діяльності, яка то піднімається, то опускається, то піднімається знову, посувається то в той, то в інший бік, і поволі перетворює верх з допомогою низу, і зовнішнє з допомогою внутрішнього. Це якась колосальна робота в невідомому мурашнику. Суспільство ледве че здогадується про ці підкопи, які залишають в його розпорядженні поверхню і міняють середину, скільки підземних етажів, скільки відмінних робіт, скільки різних видобутків, що ж виходить з усіх цих глибин майбутнє. Що більше заглиблюєшся, то більш таємничими стають робітники, до якогось ступеня, що розпізнати його може соціальний філософ, робота гарна поза цим ступенем вниз сумнівна, ще нижче жахлива. На певній глибині дух цивілізації не проходить уже в ями границю, де людина може ще дихати, перейдено. Там починають ставати можливими чудовиська. Драбина, яка веде вниз, має дивний вигляд кожен з щаблів її відповідає поверхові, де може обґрунтовуватись філософія і де зустрічаєш одного з цих трудівників, іноді божественних, іноді потворних, під Яном Гусом Лютер, Під Лютером Декарт, під декартом Вольтер, Під Вольтером. Кондорсе, під Кондорсе Робесп'єр, під Робесп'єром Марат, під Маратом Бабев. І так іде воно далі нижче, на границі, що відділяє невиразне від невидимого, видніються інші тьмяні постаті, які, може, ще й не існують Вчорашні люди привиди, завтрашні духи. Розумове око ледве бачить їх, ембріональна робота майбутнього одна з мрій філософії Світ у стані зародку в чистилищі, який неймовірний силует Сен-Сімон, Оуен і Фур'є, вони там, у бокових галереях, хоч невидимий божествений ланцюг і з'єднує всіх цих підземних саперів. Які майже завжди вважають себе заізольованих не будучи проте ними, але робота їхня дуже різна, і світло одних контрастує з палахкотінням інших. Одні істоти райські, другі трагічні. А втім, незважаючи на контраст, всі ці робітники від найвищих до найнижчих, від наймудрішого до найбезумнішого. Мають між собою одну схожість, особисту незацікавленість Марат забуває про себе, як Ісус. Вони відходять у бік, вони виключають себе, вони зовсім не думають про себе бачать вони не себе, а щось інше. Погляд їхній шукає абсолютного. В очах у першого все небо, навіть у другого. Незважаючи на всю його загадковість, є під віями бліде світло безкраю. Поважайте всякого, у кого в очах світло, в очах у інших темрява. З неї починається зло. Зупиніться перед тим, хто не має ясності в погляді. Подумайте і тремтіть є такі темні сапери і під нашим соціальним ладом є точка, де заглиблення це поховання і де погасає світло, під усіма вказаними нами підкопами, під усіма цими галереями, під усією цією колосальною підземною венозною системою прогресу та утопії, далеко в землі нижче Марата, нижче Бабефа, багато, багато нижче, без усякого зв'язку із верхніми поверхами є останній підкіп. Страшне місце те, що ми називаємо третім сподом це яма мороку, це підземелля сліпих, інфері, тобто пекло. Воно сполучається з безоднями. Розділ другий Подонки людства Тут незацікавленість зникає, тут невиразно вимальовується демон, кожен дбає тільки про себе я виє, шукає, мацає і гризе, в цій безотні соціальний уголіно. Страшні силуети, що никають в цій ямі, майже звірі, майже привиди, не цікавляться світовим прогресом, не знають ні цього слова, ні закладеної в ньому ідеї. Вони думають лише про власне задоволення. Вони роблять майже несвідомо і якось жахливо байдужі до всього. У них дві матері, дві мачухи, неудство і злитні. Керівник у них один нужда задовольнити їм треба тільки апетит вони брутально хижі, але не так, як тирани, а як тигри. Від страждань ці привиди переходять до злочинств, логіка темряви. Те, що плазує на соціальному третьому споді, це вже не придушений потяг до абсолютного, а протест матерії. Людина там стає драконом. Хотіте їсти, хотіте пити. Ось вихідна точка. Обернення на сатану. Наслідок з цього підземелля виходить страшний вбивця ласнер у четвертій книзі. Ми бачили один із верхніх ходів великого підкопу політичного, революційного, філософського. Там казали ми все благородно, чисто, достойно, чесно. Звичайно, можуть і там помилитись і помиляються, але й помилки там гідні пошани, бо в них є героїзм. Робота в цілому, яка там виконується, зветься прогресом. Настав час зазирнути тепер в інші глибини, глибини огидні під суспільством існує і існуватиме, доки не розвіється неудство, велика печера зла. Цей підкіп лежить під усіма іншими і ворожий їм усім це ненависть без всякого винятку. Там не знають філософів, кинджал там ніколи не гострив пера. Чорнота його не має нічого спільного з величним чорним кольором чорнильниці. Пальці, які карлючаться під його задушливою стелею, ніколи не розгортали газети і не розрізали книги Для картуша бабев експлуататор, для Шіндерганна Марат аристократ. Мета цього підкопу зруйнування всього. Так, усього включаючи сюди і верхні ходи, які він ненавидить, в цьому огидному мурашнику підводять міну не тільки під існуючий соціальний лад, а й під філософію, науку, право, людську думку, цивілізацію, революцію, прогрес. Той підкіп зветься крадіжкою, проституцією і вбивством там морок. Який хоче хаосу, стеля його зроблена з неудства. Всі інші, що живуть вище, мають єдину мету знищити його, всіма засобами, і поліпшенням дійсності, і спогляданням абсолютного. Цього прагнуть філософія і прогрес, зруйнуйте нору неудство. і ви вб'єте крота злочин. Ущільнемо в кілька слів частину щойно написаного нами Єдина соціальна небезпека темність, людство це ідентичність. Всі люди зроблені з однакової глини, ніякої різниці на землі, принаймні, щодо долі, той самий морок перед життям, та сама плоть, коли живуть, той самий порох після. Але неудство, домішуючись до тіста, з якого зроблені люди, чорнить його. Ця невивідна чорнота проходить усередину людини і стає там злом. Розділ третій. Бабе, гельмер, клаксу і Монпарнас. Квартет бандитів, що складався з клаксу, тобто інтелігента, гельмера, тобто пащі. Бабе... Тобто хапне гроша та Монпарнаса, тобто чепурунчика, від 1830 до 1835 року керував усім третім сподом Парижа. Гельмер був занепалий Геркулес. Залігво правили йому стічні труби в аршмаріон. Він був шести футів заввишки, мав тверді, як мармур, грудні м'язи, мідні біцепси широкі, мов печера легені, тулуб колоса і пташиний мозок. Він скидався на Геркулеса Фарнеського в строкатих штанах і в плисовій куртці Маючи таку скульптурну будову тіла, гельмер міг би приборкувати чудища, але визнав за простіше стати чудищем самому низький лоб, широкі вилиці, зморшки навколо очей. Хоч йому не було ще й сорока років коротке, цупке волосся на голові, щетинисте на щоках і пучкувати, мов у вепра на підборітті. ось зовнішність цієї людини. Мускули його вимагали роботи, лінь не хотіла її, то була величезна лінива сила. Він став убивцею з недбальства, його вважали за креола. Можливо, він був трохи причетний до справи маршала Брюна, бо в 1815 році був носієм в авіньйоні. Відбувши цей стаж, він зробився бандитом. Прозорість Бабе контрастувала з масивністю гельмера бабе худорлявий і вчений, він був прозорий, але непроникливий. крізь його кістки можна було бачити світло. Проте з очей його не побачили б нічого він видавав себе за хіміка, служив за блазня у бабеша і за паяца у бобіно, грав у водевілях у сен Мігієлі. Це була вигадлива людина, гарний балакун, що підкреслював свої посмішки і ставив у лапки свої жести. Він продавав на вулицях гіпсові бюсти і портрети глави держави. Крім того, він видирав зуби. На ярмарках бабе показував фокуси і мав балаган з сурмою і з такою об'явою. Бабе артист дантист, член різних академій, проводить фізичні експерименти над металами та металоїдами, видирає зуби і корінці їх, залишені в роті його колегами. Ціна один зуб один франк 50 сантимів. Два зуби два франки. Три зуби два франки п'ятдесят. Користуйтесь з нагоди. Це користуйтесь з нагоди означало давайте видирати їх у себе якомога більше. Бабе був одружений і мав дітей, але не знав, що сталося з його дружиною і дітьми. Він загубив їх, як гуплять хусточку. Блискучий виняток у темному світі, де він жив. Бабе читав газети. Одного дня, за тих ще часів, коли його родина жила з ним у його балагані на колесах, бабе прочитав у віснику, що якась жінка породила досить здорову дитину з телячою мордою. Ото щастя. скрикнув він. А он моя жінка не здогадається подарувати мені таку дитину. Після того він кинув усе, щоб зайнятися Парижем. За власним його висловом Що таке був клаксу? Нічний морок. Щоб вийти на вулицю, він чекав часу, коли небо ставало брудним чорнішало. Ввечері він вилазив з нори, куди повертався перед світанком. Де була та нора? Цього не знав ніхто. Своїми товаришами він розмовляв тільки в цілковитій темряві. І завжди повернувшись до них спиною. Чи дійсно він звався клаксу? Ні. Він казав, що його звуть нічогісінько. При світлі навіть свічки він накладав на своє обличчя маску він був черевовіщуном. Клаксу нічна тварина з двома голосами, говорив про нього Бабе. Це була якась невиразна, бродяча, страшна істота. Не знали з певністю, чи має він ім'я, бо клаксу тож було прізвисько, не знали з певністю, чи має він голос, бо розмовляв він частіше черевом, ніж ротом, не знали з певністю, чи є в нього обличчя, бо завжди бачили тільки його маску він зникав, мов привид, з'являвся, неначе з не під землі. Найбільш темною істотою був Монпарнас. Зовсім ще дитина. Йому не вийшло й двадцяти років, з гарненьким обличчям, з губами, подібними до вишень, з чудовим чорним волоссям, з ясністю весни в очах, він мав усі пороки і прагнув усяких злочинств. Куштуючи зло, він хотів з'їсти ще гіршого це був гамен, який став негідником, і негідник, який став професійним розбійником. Він був гарний по жіночому, зграбний, міцний, млявий, жорстокий. Він заломлював криси свого капелюха, щоб видні були кучері на лівому боці голови, як вимагала мода 1829 року. Жив він крадіжками з насильством. Монпарнас був картинкою мод, яка бідує і вбиває. Причиною всіх злочинств цього юнака. Було бажання добре вдягатись. Перша гризетка, яка сказала йому Ти гарний, кинула йому пітьму в серці і зробила з цього авеля каша. Знаючи, що він гарний, монпарнас хотів бути й елегантним, а перша ознака елегантності неробство. Неробство ж для бідняка це злочинство. Мало бродяг були такі небезпечні, як монпарнас. Мавши тільки 18 років, він налічував уже кілька трупів за собою, через цього мерзотника не один перехожий лежав у пітьмі, розкинувши руки, і з обличчям у калюжі крові завитий, напомажений, з затягненою талією, з жіночими стегнами, з випнутими, як у пруського офіцера грудьми, з майстерно пов'язаним галстуком, з кастетом у кишені. З квіткою в петельці. Він викликав шепіт подиву бульварних жінок. Такий от був цей гробовий чапурун. Розділ четвертий. Склад зграї. Чотирьох ці бандити становили своєрідного протея, який звивався між поліцаями, намагаючись уникати нескромних очей відока. Вони прибирали то вигляд дерева, то полум'я, то фонтану, обмінювалися один з одним іменами та різними хитрощами, ховались у власній тіні, збувалися своєї особистості з такою легкістю, з якою на маскараді. Знімають приставлений ніс, іноді уподібнювались один одному так, що здавались єдиною особою, іноді справляли враження стількох людей, що сам Кокола Кур вважав їх за цілий натовп. Ці четверо не були окремими чотирма людьми, то був таємничий злодій з чотирма головами, який у великому масштабі працював у Парижі. То був потворний поліп зла, що жив у тайниках суспільства. Через свої широкі зв'язки і розгалужену мережу підлеглих їм агентів Бабе, Гельмер, Клаксу і Монпарнас мали підряд на всі злочинства в департаменті Сени, з прохожими вони робили державний переворот знизу, всі, кому хотілося напасти, всі люди з темною фантазією. Звертались для виконання своїх замислів до них цим чотирьом негідникам давали ідею, а п'єсу вони ставили самі, працюючи над сценарієм вони завжди мали змогу дати підходящу людину для всякого замаху, аби справа була досить вигідною. Коли злочинові потрібні були виконавці, вони давали їх у найми у них була трупа підозрілих акторів. Яку вони давали для всіх підземних трагедій, збирались вони звичайно смерком, пора їхнього пробудження, в пустирях біля сальпетрієра, там вони радились в їхньому розпорядженні було 12 годин темряви, і вони розподіляли між собою роботу. У підземному світі компанію цих чотирьох людей називали «Патрон Мінет» Старою французькою мальовничою мовою, яка зникає тепер, патрон мінет означає ранок, так само як вираз антхошайлю, тобто між собакою і вовком, означає вечір. Назва ця походила ймовірно від часу, коли закінчувалася їхня робота. Світанок це той момент, коли зникають привиди і розходяться бандити, під такою назвою. Були відомі і ці четверо людей. Коли голова суду відвідав у в'язниці Ласнера і спитав його, хто ж зробив злочин, що свою участь у ньому ласнер заперечував, то й дав таку загадкову для судового, але ясну для поліції відповідь Може, патрон Мінет? Перелік дієвих осіб дозволяє іноді вгадати зміст п'єси. Так і список бандитів дозволяє скласти уявлення про банду. Ось як називались головні члени зграї Мінет». Імена їхні збереглись в спеціальних записках Панчо. Він же Пренатаньє, він же Бігренайль, Крюк, він же весняник, він же Гнус, БРюжоН. Відьмак, БРюжонів була ціла династія. Ми не відмовимось розповісти дещо про них. Булатрюель. Довбня. Шосейний робітник, якого ми вже побіжно бачили. Лавев. Вдова. Фіністер. Край світу. – НЕГР. МАРДУСІАР. рак. ДЕПЕШ. ДЕПЕША. ФОНТЛЕРУА. На прізвисько Букетєр. Квіткарка. Глор'є. Хвалько. Звільнений з каторги. Баркарос. Шлагабаум. На прізвисько пандюпон. Лепланат Дюсю – Майдан. Пуссагрів. Дріст. Карманьйоле. Заколот. Крюденьє. Лихвар. На прізвисько Бізаро. Чудій. Манждантель мережевник. Ноги вгору, Півліара він же два мільярди, і так, далі, і так далі. Ми пропускаємо декого, і вони не з найгірших. Ці імена мають своє обличчя. Вони характеризують не тільки особу, а цілий вид. Кожне з цих імен. Відповідає якісь різновидності цих огидних шампіньйонів низів цивілізації. Ці особи не часто показують свої фізіономії, і на вулиці їх бачили рідко. Втомлені страшною нічною працею, вдень вони спали в ямах, де гасять вапно, то в покинутих каменярнях Монмартре або Монружа, то в трубах каналізації. Вони заривались в землю. Що сталося з цими людьми? Вони існують і досі, вони існували завжди. Горацій каже про них Амбубаярум колегія, Фармамкополе, Мендіці, Міме, тобто група флейтисток, продавщиці лікарських трав, жебраки, міми. І поки суспільство буде таким, яким воно є нині, будуть такими, як тепер і вони. Під темними стелями підземелля вони безперестанку народжуються від того, що проточується з суспільства. Це завжди одні й ті ж привиди, тільки в них різні імена і різні лики. Осіб знищують, а плем'я залишається. В них завжди однакові здатності. Від гульвіса до бродяги раса зберігає свою чистоту. Вони вгадують про наявність гаманця в кишенях, носом чують годинники в жилетах, золото й срібло мають для них запах. Бувають наївні буржуа, глянувши на яких можна сказати, що їх треба обікрасти. Ці люди ходять назерцем за такими буржуа. Коли проходять іноземець або провінціал, вони здригаються, мов павук, що побачив у павутинні муху. Коли зустрінеш або побачиш михцем їх уночі, десь на пустинному бульварі вони лякають. Це, здається, не люди, а постаті, зроблені з живого туману, думаєш, що вони становлять одне ціле з мороком, що вони невіддільні від нього, що душа їхня пітьма, і що тільки на короткий час або кілька хвилин пожити потворним життям. Відокремились вони від темряви, що потрібно, щоб ці привиди зникли? Світло, потоки світла. Проте світанку не встоїть жоден кажан просвітіть низи суспільства.